Вітаю, друзі! Я Віталій Портник. Видання «Економіст» стверджує, що операція на Курщині була таємною операцією головнокомандуючого Збройними силами України генерала Олександра Сирського. Сирський не хотів інформувати про підготовку до цієї операції західних союзників України, бо, за твердженням видання, вони вже зірвали одну з операцій українського командування, а про іншу важливу операцію дізналися Росії. Не менш цікавим є момент, що із президентом України Володимиром Зеленським Олександр Сирський обговорював деталі цієї операції безпосередньо, без участі найближчих співпрацівників президента, тих самих кількох менеджерів, які, за твердженням самого Зеленського, допомагають йому керувати українською державою. І навіть підготовкою інформації про позиції росіян на Курщині займалася виключно армійська розвідка, а головне управління розвідки Міністерства оборони України було застосовано для пошуку інформації вже на вирішальному, остаточному етапі цієї операції. Таким чином, можна вважати, що генерал Сирський дійсно побоювався якогось витоку інформації про операцію українських збройних сил на території Курської області, а також того, що Захід, який раніше завжди рішуче виступав проти будь-яких дій України на території Російської Федерації, зможе зупинити підготовку українського наступу хоча б шляхом політичного тиску на президента України та інших представників українського керівництва. І, як бачимо, це спрацювало. Навіть для росіян наступ Збройних сил України на території Курської області виявився суцільною несподіванкою і став насамперед серйозною політичною поразкою президента Росії Володимира Путіна. Демонстрацією того, що Росія упродовж 10 років російсько-українського конфлікту та 2 років і 8 місяців великої війни з Україною так і не вирішила питання по закриттю свого кордону з Україною у Білгородській, Курській і Брянській областях. Видання підкреслює, що розглядалися різні варіанти операції, як можливість удару відразу у кількох російських регіонах, скажімо, у Курській та Брянській областях, так і можливість удару насамперед у Брянській, а не у Курській області, так і наступ на території Курської області, свідками якого зараз всі ми є. Однак видання, звичайно ж, задається питанням про те, якими були цілі української операції, і підкреслює, що головною метою було насамперед відтягти ресурси Збройних сил Російської Федерації з критичного для української армії Донецького напрямку. Нагадаю, що так зване відновлення територіальної цілісності Донецької Народної Республіки було головним дорученням президента Росії Володимира Путіна ще у лютому 2022 року. Ну і можна сказати, що якраз це сподівання явно не виправдалося. Росія не стала відтягувати свої ресурси з Донецького фронту і продовжує наступ на позиції українських сил оборони. Очевидно тому, що захоплення стратегічної позиції на території Донецької області України для Кремля зараз є набагато більш важливою метою, ніж визволення території Курської області, в яких зараз знаходяться українські військові. Ну і «Економіст» називає ситуацію такою, в якій Росія вирішила діяти агресивно на обох напрямках. З одного боку, залишити свої ресурси на території Донецької області і розвивати там небезпечний для української армії наступ на стратегічно важливі міста, а з іншого боку, почати накопичення резервів на території
Курської області, щоб виконати доручення президента Росії Володимира Путіна, який на закритому засіданні Ради безпеки Російської Федерації поставив перед своїми військами задачу прибрати українські війська з Курщини. Виникає, звичайно, ще й питання, наскільки реалістичним є і це доручення російського президента. Адже доручення щодо так званого відновлення територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік російська армія виконує вже 2 роки і 8 місяців. І закінчення цієї операції, яка стала приводом для початку великої багаторічної війни Росії з Україною, якось на сьогоднішній день не проглядає. Незважаючи на те, що зараз на території Курської області стає все більше і більше російських військ, які збираються з різних напрямків боїв в Україні, а також з резервних частин, які знаходяться на території самої Російської Федерації, є неочевидним, що цим військам вдасться швидко виконати доручення російського керманича і запобігти подальшій присутності військ України на суверенній території Російської Федерації. Але є очевидним той факт, що росіяни будуть намагатися зібрати тут значні ресурси вже після того, як будуть впевнені, що вони зробили у Донецькій області все, що могли, принаймні на даний момент війни з Україною. І тут варто не забувати, що Україна досить ретельно готувалася до операції у Курській області, задіяла підготовлених військовослужбовців. І якщо цим військовослужбовцям вдасться побудувати достатньо сильні конструкції для того, щоб запобігти ударам російської армії, це буде виснажувати росіян упродовж наступних років російсько-української війни. Ну а якщо росіянам вдасться вибити українців з російської території, це, звичайно ж, призведе до певних військових і політичних втрат вже для самої України. Так що, за великим рахунком, і Курський, і Донецький напрямки стають стратегічно важливими у протистоянні між двома ворогуючими державами. Ну і ще одна мета, про яку говорять зараз західні журналісти, те, що в Україні сподівалися на посилення своїх переговорних позицій з Москвою, здається, йде насамперед від слів російського президента Володимира Путіна, який сказав, що вважає наступ на Курщині якраз намаганням України покращити свої переговірні позиції і водночас підкреслив, що жодних перемовин з Україною в такій ситуації бути не може. Однак, як на мене, російський президент не збирався вести жодні перемовини з Україною і до українського наступу на території Російської Федерації. Кремль сьогодні налаштований не на перемовини, а на багаторічну війну на виснаження, призом у якій має бути поглинання української держави і її зникнення з політичної мапи світу. І тому будь-які кроки України у війні на виснаження, які призводять до виснаження самої Російської Федерації, звичайно ж, мають переконати Володимира Путіна у нереалістичності цих агресивних задач. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buy Me a Coffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!